У Канаді врятували ведмежат, що 3 дні просиділи на височезній ялині. На неї малюки видралися з переляку, коли їхню маму збила машина. Самотужки спуститися з 20-метрового дерева не могли, тож їм на допомогу прийшли волонтери. Після кількагодинної рятувальної операції виснажені ведмежата опинилися на землі. Після цього їх доправили у притулок, звідки випустять, коли вони підростуть.